Вітаю в ефірі ММС. 3 листопада в Кременчуці відбувся відкритий турнір Кубок Титану з класичного жиму лежачи. На змагання приїхали спортсмени з різних міст, таких як Горішні, Плавні, Світловодськ, Кременчук, Полтава тощо. Зі слів організаторів турніру, щороку на помості Кубку Титану з'являється все більше талановитих молодих спортсменів. Хто більше потиснув, як проходили змагання, який вигляд мають богатирі Полтавщини – дивіться прямо зараз. Проходила підготовка. Як завжди, чудово, швидко, лаконічно. Що нового? Багато нових спортсменів. Молодих, нових, тобто свіжа кров. Всього на турнірі було представлено 38 спортсменів, серед них 5 жінок. Серед зареєстрованих учасників наймолодшому – 14 і найстаршому – 48. Тож у пауерліфтинг проходять як у юному, так і в зрілому віці. Скільки буде представлено категорій? Буде представлено 11 категорій, 38 спортсменів. І по часу 3-4 години. 3-4 години нагороджуємо спортсменів і відпускаємо додому. Що буде найцікавішого? Найцікавішим це буде 83-я категорія, 93-я, 105-я, 120-та. Чи з'являються в цій категорії нові таланти? Щорічно нові таланти, нові рекорди, нова вага, нові спортсмени щорічно. По Україні які турніри проводяться, які останні новини? Останні новини – це чемпіонати України, це місто Коломия. Наші спортсмени були на Коломиї, привезли нам золоті нагороди, срібло привезли. По абсолютній першості також золото. Медалі, кубки, грамоти – це далеко не все. Змагалися спортсмени і за грошові призи, подарунки та спортивне харчування. Ось, наприклад, Богдан, який виступає в категорії 83 кілограми, в пауерліфтингу не перший рік. Хлопець зізнається, після чемпіонату України взяв піврічну перерву. Однак до цього виходу готувався уже за новою програмою приблизно 3 місяці. І, як виявилося, досить успішно. Як відчуття після першого виходу? Це ж перший був? Так, це був мій перший підхід. Відчуття гарні, бажав, все добре. Можна далі збільшувати вагу. Як готувався до виходу? Готувався, ну як, у нас є підготовка, щоб розм'яти м'язи. Нормально, хлопці допомогли, змотивували і все добре пішло. Це 140 кілограмів, далі буде 145, а далі подивимось, як буде. З усіх трьох вправ пауерліфтингу? Жим лежачи, в тебе не є хлопці? Це моя улюблена вправа, я виступаю тільки по жиму лежачи, а не по троєборю. І займаюся тільки цією вправою. Роблю на неї акцент, а інші теж інколи виконую, щоб все тіло було розвинуте. Яку роль відіграють п'ятки? Це дуже важливо, щоб робити правильний упор на ноги. Ми перекидаємо більшу вагу штанги на ноги також, і так штанга стає легшою. Тобто, чим більше м'язів ми включаємо, коли жмемо, тим легше буде вага, і тим більше ми зможемо бажати. Дуже важливу роль в цьому відіграє техніка, тому ми все відтачуємо, і з допомогою програм тренувань правильних, харчування, там все воно багато всяких моментів складується в людину, і тоді отримується результат. Классическому жиму лежа, мастер спорта Украины из Горішніх Плавней. Встречайте, Алексей Онищенко! Володимир Самарцев – спортсмен і голос турніру. Зізнається, турніри Кубку Титану для нього, на жаль, закриті. Тут він працює з мікрофоном. А от як спортсмен, зазвичай, виступає на обласних змаганнях.
Як відчуття проводити в черговий раз ось такий турнір? Я завжди з великою радістю проводжу такі турніри, особливо Кубок Титана, це один із моїх найлюбіших турнірів. Ми співпрацюємо зі спортивним клубом Титан уже півтора року. За це час ми... Этот турнир у нас пятый кубок по счету, который мы проводим вместе. И также мы проводили еще совместно три фестиваля. Для меня этот турнир, наверное, самый родной турнир, потому что именно с этого турнира я и начал, может быть, наверное, свое восхождение как спортсмен и свое восхождение как диктор, да, наверное. Да. Як, до речі, волосові зв'язки себе відчувають? Я полтори тижні був з простудою, дуже серйозно я лічився, тому що знав, 3 ноября у нас день X, да. Я повинен бути в формі. Останні новини, які? Я завжди стараюся їздити на соревнования хоча б обласного рівня. К сожалению, самый мой последний турнір був в июні цього року. Ми їздили на чемпіонат області по троєборю, я там зайняв 2 місце. Друге місце – це вже срібло? Срібло. Це дуже гарний показник. А що буде далі? Які плани? Плани следующие. Сейчас хотелось бы после Кубка Титана начать подготовку к чемпионату Украины по классическому жиму лежа, который, скорее всего, будет в феврале следующего года. В следующем году, в январе, наверное, будет отборочный чемпионат области, на который я обязательно буду ехать отбираться на чемпионат Украины. И в феврале хочу поехать на чемпионат Украины по классическому жиму лежа. Дмитро Майборода – кандидат в майстри спорту з пауерліфтингу. Стаж тренувань більше 3 років. Переможець і призер міських і обласних змагань. Учасник всеукраїнських змагань. Вважає, що краса справжнього чоловіка полягає в його силі. Улюбленець гостей турніру. Расскажи про 2 выхода, прокомментуй. Ну, скажем так, было уверенно, но по ощущениям так штанга увесистая. То есть, поскольку это промежуточные мои соревнования, я особо к ним не готовился. То есть выступить в родном городе в удовольствие, поэтому вот я здесь сегодня. То есть даже не гонюсь ни за победой, ни зачем. Куда готовишься? Какие новости? Пока что никуда не готовлюсь, отдыхаю, скажем так, после чемпионата Украины. Вот будут еще соревнования. У нас в декабре тоже они как бы не основные, больше в Полтаву, скажем, тоже съездить, выступить. А потом в планах, я думаю, наверное, буду набирать, наверное, буду уходить с 93-й категории в 105-ю, потому что приходится постоянно сбрасывать вес перед соревнованием. Ну и, наверное, будем побольше уже. Что было на чемпионате Украины? Были очень сильные ребята, была борьба. У меня основная цель была выполнить мастера спорта, но немножко не хватило, 12,5 килограмм не дотянул, не хватило сил немножко, но я думаю, еще годик нужно, значит, поработать, всему свое время. Володимир Мартинюк виступає в категорії до 93 кілограмів. Цього разу Володимиру підкорилася вага в 157. Однак спортсмен зізнається, міг би й більше. Вес, в принципі, звичний вже, але в цьому році я мало готувався. Але вийшло, переволнувався трохи. Але, в принципі, доволен. Трьох дисциплін, з 3 вправ пауерліфтингу, жим, лежа, чи в вашому любимая. Особистому рейтингу на першому місці? Це моя любима. Як зазвичай готуєтеся до турнірів? Делаємо різні упражнення,
Кравлин Владислав нас тренирует, меняет программы время от времени, но круглый год готовимся. Насамперед за день до змагань. Яка підготовка? Это было нечто, была гонка веса, ужасный день, нервы, как сколько, всегда. Сколько загнал? 3 килограмма получается за 2 дня. Минус 3 кило. За 2 дня. Не пив, не ел? Ну, не пил, не ел, да. А потом как снова потрібно відновлювати цю вагу? У нас повертається, да? Конечно, будем снова отъедаться, будем снова тренироваться, все будет, все вернем. Как проходит разминка, зазвичай, перед выходом? Перед выходом разогрев суставов всех, конечно. Ну и делаем небольшую проходочку. То есть не до максимальных весов, но прогреваемся. Какие планы? Чего бы хотелось? На Кубок Украины попасть когда-нибудь. Надеюсь, буду. Кременчужанин Сергій Ткаченко, який виступав в категорії до 93 кілограмів, з особливим спокоєм відзначив, сьогодні його максимум становив 185. Стверджує, виступом задоволений. А далі зізнався. У мене взагалі моя основна род діяльності – це бодібілдинг. Я готувався по бодібілдингу. Ну, не сложилось немножко у мене, я вирішив закінчити підготовку по цьому спорту і, в общем-то, як-то пошло хорошо на тренировках, думаю, выступлю здесь. Я выступал по бодибилдингу в последний раз в 2016 году. То есть я стал бронзовым призером в абсолютной категории в городе Покровске. Вот. Обошел 16-кратного чемпиона Украины, попал в тройку лучших. Как выглядит разминка перед выходом? Что порекомендуете делать спортсменам? Довольно индивидуальный вообще процесс, потому что я, допустим, разминку начинаю со 100 килограмм. То есть это не всем подойдет. Потом у меня идет 140-160, уже подхожу максимально к своему большому, который максимальный вес поднимаю. Я не скидывал вообще ничего. Я наоборот даже набрал. А, и скидки зараз вы ваши? 88 килограмм. Что будет далее? Я не люблю загадывать наперед, поэтому как идет, так и будет. Турнір тривав близько 4 годин. Згодом було визначено переможців. Найкращими в класичному жимі лежачі в абсолютці стали. Третє місце у Сергія Ткаченко з Кременчука. На другому опинився Роман Петронюк зі Світловодська. І перше виборов Олексій Онищенко з Горішніх Плавнів. Вітаємо переможців! Якось Арнольд Шварценеггер сказав, сенс життя не в тому, аби просто існувати і виживати, а в тому, аби постійно рухатися вперед, удосконалюватися, досягати і завойовувати. Ці слова доречні для кожного спортсмена, який має на меті здобути перемогу. Перемогу, передусім, перед самим собою. Ми ще раз переконалися у силі та витривалості наших спортсменів, в хорошій організації заходу, адже добра атмосфера також впливає на загальний настрій учасників. Підтримуємо розвиток пауерліфтингу в місті і бажаємо наснаги молодим спортсменам, віри в себе і процвітання турніру на Кубок Титану. В ефірі був спортивний випуск програми ММС у студії Юлія Лавренко. До наступної зустрічі!